Мене звати Чіп Тейлор, я з Джорджії, Аризона. Вперше я приїхав в Україну у 2007 році. Я проводив семінар для алко- та наркозалежних українців. Найбільшим бар'єром була мова, проте і це не було великою проблемою, адже майже всі говорять англійською. Я знаю мало українських слів, проте зазвичай маю перекладача, тому я трохи лінуюсь вчити мову. Я люблю Україну. Україна – моя дом. Люди запитують мене, чому, проте я не можу цього пояснити. Це щось, що відчуваєш, проте не можеш передати словами. В мене аж мурашки пішли, коли я говорю про це. Коли я тільки приїхав, в мене не було таких відчуттів. Але останні роки це ніби проникало мені під шкіру. Потрошку і потрошку наповнювало мене. Поховайте мене на кручі Дніпра, і нехай моя кров тече разом з кров'ю інших героїв. Вибачте, я не вмію сказати так гарно, як Шевченко, проте я відчуваю це. Я трошки бігаю, на полях недалеко звідси. І ці місця такі гарні. Там золотяться поля пшениці, недалеко достигає соняшник, над головою блакитне небо без жодної хмаринки. Ось про що я. Я знаю, що є безліч гарних місць по всьому світі, і я багато де був. Проте є щось в Україні, що зачепило мене. Я сумую за пустелями, сумую за Аризоною. Проте, коли я кажу повертатись додому, я маю на увазі повернутися сюди. Люди тут більш відкриті, щирі, доброзичливі. Ми маємо тут ділянку, і на ній вирощуємо та продаємо органічні овочі. Інгредієнти для мексиканської кухні. Перці, томати, фізаліс, мікрогрін – в основному ті сорти, які ми не можемо купити тут. Він пастор, він чудовий чоловік і найкращий батько. Він навчив мене радіти кожній невеличкій події, бути вдячною за те, що я маю, за все, що відбувається, і не перейматися, сприймати будь-які проблеми з легкістю. Надихає жити, надихає бути щасливою, а допомагати людям, ще більше любити свою країну. Це було б добре, якби я міг комусь допомогти. Це головна причина, з якої я тут. В минулому я лікувався від алко- та наркозалежності, і ось вже 43 роки я працюю з алкоголіками. Ми просто намагаємось допомогти людям і навчити їх допомагати іншим також. Це основна мета.